цікава пісня. Сьогодні нарешті настав той день, до якого ми готувалися майже рік. Ми дуже надіємося, що сьогодні вам все сподобається, тому що над цим святом працювала ціла команда людей, яка навіть не поміщається на цій сцені. І ви знаєте, сьогодні ми славимо ту опішнянську сливу, про яку писав Котляревський в Енеїді, і про яку ми трішечки підзабули навіть наші господині. Але коли я сьогодні їхав сюди і бачив оці гнічені сливи, оці відра з сливами, які продають бабусі, мені здається, що мета цього фестивалю досягнута. І ми дуже раді сьогодні бачити всіх вас. Думаю, що ми будемо збиратися ще і донести вам про те, що найсмачніша, найкрасивіша – це саме опішнянська слива, і найтуристичніша – це саме Полтавщина. Тому сьогодні цей фестиваль ми проводимо за підтримки Українського культурного фонду, Полтавської обласної державної адміністрації і всіх небайдужих, які долучилися. Сьогодні вас очікує дуже багато цікавого. Цей фестиваль, зокрема, гастрономічний, тому ми дуже розраховуємо, що сьогодні ви голодні не поїдете. Тому вітаю вас всіх зі святом, всім гарного настрою. Свято у нас 2 дні, тому не забувайте. Побажати вам гарних, тільки гарних емоцій, наїстися сливи до схочу, зарядитися позитивом. Всім здоров'я, їмо, п'ємо, живемо на повні груди. Дякую.